Понад 5 сотень нових підтверджених випадків COVID-19 зафіксовано минулого тижня у Закарпатті. Це найвищий показник з початку 2023 року. Краяни також відмічають, хворих побільшало. Деякі підприємства обласного центру вже перейшли на масковий режим. Це ж наше здоров'я, так що проблем нема. Звичайно, якщо потрібно, то повернемося. Я перехворів 3 рази, так що, ну, в принципі, нічого нового, але стараюся мінімізувати так соціальні контакти. Не користуюся транспортом міським. Ну, все, мінімум таке. А вакциновані? Звичайно. Звичайно, 3 рази. Я вакцинована 2 рази. Третю ще не зробила, бо хворіла ще до того. Чи носите маски, коли заходите кудись в такі місця? Чесно, уже ні. Останнім часом ні. Бо все одно і так захворюваєш. Я взагалі працюю в торгівлі, то скорше все, що прийдеться. Якщо скажуть, то буду. Звісно, будемо готові до того. Так що так. В школі було, що тут деякий час ходила в масках, зараз вроді б опять відмінили. Ну, тут вже все по ситуації. Дійсно, воно так і є, що вже ковід ходить активно. Лікарі кажуть, шириться не тільки коронавірус, а й ГРВІ. Здебільшого через сезонність погодні умови сприяють розповсюдженню інфекцій, а також недотримання протиепідемічних заходів. Люди відверто трохи розслабилися. На 31 випадок або на 6% збільшилася кількість зареєстрованих випадків COVID-19 на минулому тижні в Закарпатській області. І таким чином загальна кількість випадків досягла 510. Ми зареєстрували, на жаль, 2 летальні випадки від COVID-19. І зараз протягом останніх тижнів ми по 2, по 3, по 4 випадки ми реєструємо все ж таки летальних. І це відбувається все за рахунок осіб старшого віку 60 років плюс. У лідерах антирейтингу практично усі населені пункти Ужгородщини. Вище середнього рівень захворюваності у таких громадах краю, як Міжгірська, Виноградівська, Берегівська, Іршавська, Хуська та Тячівська. Середня завантаженість лікарень зросла до 1-2%. Так, якщо тиждень тому госпіталізовано було 165 пацієнтів, то зараз 177. На сьогодні найбільше завантажена лікарня – це обласна інфекційна лікарня на 60%, тобто із 100 ліжок 60 пацієнтів знаходиться. Середній, скажімо так, вік пацієнта – це 62 роки по закладах охорони здоров'я. Тобто ми бачимо, що все ж таки в групі ризику – це люди, які 60+. І якщо враховуючи або, скажімо так, визначаючи їхній вакцинальний статус, то виявляється, що лева частка людей – це люди або не вакциновані, або вже давним-давно протермінованим, скажімо так, вакцинальним імунітетом. Я хочу звернути увагу, що дуже багато осіб дійсно отримали в нас 2 дози. Це майже 356 тисяч ще під час вакцинальної кампанії у 2021-му і на початку 2022 року, але тільки майже 79 тисяч отримали бустер. А це дуже важливо для того, щоб все ж таки підтримати вакцинальний імунітет на належному рівні. Тож медики вкотре нагадують, вакцинація та дотримання простих правил безпеки збережуть здоров'я та дозволять уникнути епідемії і карантину в краї.